розклали намет, завезли дрова і вже по обіді на всю тут кочегарить буржуйка. Мобільний пункт обігріву для потребуючих в Ужгороді розмістили неподалік озера, яке у народі називають «Кірпічка». Це вже 19-й такий пункт в області, однак якщо в інших районах такі місця стаціонарні при лікарнях, то в обласному центрі – мобільний намет. Пункт обігріву для малозабезпечених верств населення міста Ужгорода. Мобільний пункт обігріву до 4 таких по місту Ужгород. У пункті кожен охоче має нагоду не тільки погрітися біля вогню, а й випити гарячого чаю та з'їсти свіжу булочку. Людей таких бездомних дуже багато. Вони у підвалах взагалі-то живуть. Є такі у багатоповерхівках, вони у підвалі там живуть. І там, а що там у підвалі? Там єдине, що там труби є, що вони можуть погрітися, а так нічого немає. А тут і дають булочки, і чай. І я рахую, що дуже добре. На жаль, випадки, коли жителі потерпають від холоду у місті, не поодинокі. Тільки минулого року в обласному центрі від переохолодження загинув Безхатченко. І, на жаль, чимало тих, кому потрібна така допомога, констатує мер міста. Це стосується, в першу чергу, безхатченків, щоб могли мали можливість підійти сюди, випити гарячого чаю, з'їсти бутерброд. Десь ми можемо біля 100 чоловік на добу прийняти і обігріти тут, забезпечити всім необхідним. Я сподіваюся, що і долучиться і організація «Червоний хрест», і мешканці нашого міста, які мають можливість поділитися теплими речами. Ну а що стосується погодних умов, то синоптики прогнозують різке похолодання. У місті цими днями очікують морози від -10. Тож одягайтеся тепло і не забувайте погрітися та випити гарячого чаю. Цілодобово зможете в районі парку Перемоги.